Сьогодні за центром надання адміністративних послуг закріплено вже 115 різних функцій. Покровському ЦНАПі, що розташований за адресою вулиця Європейська, колишня Горького, 53А, нині можна отримати документи щодо житлово-комунальної галузі, торгівлі, архітектури, земельних питань, реєстрації місця проживання, речових прав на майно та ще ряду інших. Великих черг немає, але люди йдуть постійно. Я сьогодні прийшов по вопросу оформлення строительного паспорта. Мне дали полную консультацию, я до этого обращался сюда, не было никаких проблем, мне все очень понравилось, все быстро, хорошо и качественно. Пришла по вопросу отримання витягу з ЄДР, девочки обслужили хорошо, всегда помогают заполнять карточки, ну всегда вежливо, приветливо. Мы оформляем документы по застройке жилья. Вот принесли эскиз намерів забудови и пришли заказать строительный паспорт. І через певний час відвідувачів тут може побільшати. Адже розпочалася передача Центрові надання адміністративних послуг ще частини функцій міграційної служби. Для цього потрібно виділити кошти, закупити необхідне обладнання для видачі паспортів громадянина України та видачі паспортів закордонних. Після того, як буде закуплене необхідне обладнання, воно буде встановлене, адміністратори пройдуть навчання відповідне і вже зможуть приймати документи. Точних строків, коли в Покровському ЦНАПі почнуть займатися оформленням паспортів, поки немає. Орієнтовно це стане можливим влітку або восени. Розширення переліку послуг вимагає і покращення умов для обслуговування. Сьогодні 5 адміністраторів Центру надання адміністративних послуг тісняться в одному невеликому кабінеті. Але, ймовірніше за все, вже цього року вони святкуватимуть новосілля в більш просторному та комфортному приміщенні. Було розроблено міською радою дві проєктно-кошторисної документації. Це буде у нас реконструкція першого приміщення, першого поверху приміщення міської ради та прибудова. По прибудові було подано проєкт на конкурс проєктів, які можуть фінансуватися за кошти Державного фонду регіонального розвитку на 34,5 мільйони гривень. При облаштуванні нового приміщення для Центру надання адміністративних послуг буде врахована доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями. У майбутньому ж тут планується акумулювати ще більшу кількість послуг, аби усі бюрократичні питання громадяни могли вирішувати в одній установі.